відео знімкою. Давай, кажеш, ти готовий, бля. Саденчик готовий. Думотранспорт. Я не готовий. Що ти сказати, що зараз не получиш? Іденчик. І так, всім привіт, це я і Васик. Це Денчик. І це фокус. Показую один раз. Ми тут, а зараз будемо там. Махай руцю, Денчик. Знімаємо відеоблог. Ти зарано відео знімаєш? А? Бля. Уй. Ми два рази мали можливість з тілками. Два рази? Це зарядки, ставиш? Зарядки чимось? Так, да. Ну, типу, мені здається, що це не стане. Все, супер. Що ти робиш? А ну, типу, йди вперед. Бля, братан, давай я тебе познімаю. Але мовчи. Знімаємо відео? Знімаємо відео. Та все, братан. Панорама бахне, або фото. Бля, братан, туди хочеш? Все, я тікаю відсі. А там нема місця? Ну от я і тут. Тут мене коронавірус точно не дістане. А ви запитайте, а де Денчик, а де Денчик? А от Денчик, Денчик теж вибросив, Денчик молодець. От, а тепер дивишся на фокус. Ой-ой-ой. Ще будемо там, будемо ще. Ще сфокусуємо і будемо там. Що? Які, коротше, динозаври. Знаєш, типу, верху мають... А, ага, рілі. Бля, як ось так любить динозаврів, братан. Ну, от я і тут, от я і тут, от я і тут. А де Денчик, а Денчик, а Денчик, де? А Денчик, ось, де Денчик, ось, де наш Денчик. Вот, гляньте, гляньте, яка краса. Було, от там. Ні, ми це змонтуємо. Вот, вот. Дивіться, я тут краса, краса. А от на, от, бачите, от та. Де це фокус. Ми отут, значить, ми отут. От Денчик. А зараз ми будемо там. Ти бачиш, тут? Отам будемо зараз. Дивіться. Ми у хмарці. Він не каже, де Денчик. А де Денчик, де Денчик, а Денчик у хмарці, Денчик у хмарці сидить. Денчик у хмарці. Ми звідти прийшли, а там не було хмарки. Бля, смачна штука. Всім смачного, хто їсть. Я, коротше, хмаринця. Знаєте, знаєте, де Денчик? Денчик у хмаринці. Топаз, я вже цей. Єбай, хмаринка просто літає. Ми у хмаринці. От я шукаю Денчика. А де Денчик? А Денчик у хмаринку заховався, Денчик. Ти чого ховаєш? Ти що, вирішив хованки погуляти? Денчик, Денчик. Тупо. Рай.
Ти мене знімаєш? Ні, я себе знімаю. Вон братанчик мелкий. А от я і тут. Ні хрена не видно. Але я тут. А диденчик, А він десь там у хмарці йде. Ух. І хмарка. Топ. Там білий слон. Тоже думаю. А дитинчик, є! Дитинчик є! Дитинчик смачно. Дитя, маємо хавк. А там наша гора, її не видно. А що, перша гора, перший день готовий. Там, коротше, решта Чорногірського хребта. Денчик там розклалося. А там проклятий піпіваник, і коли ми на нього піднімалися, він весь був в тумані. А тепер розпогодився, гад. Негідник. Чи завтра туди ще раз підемо? Вау! Бля, ти хочеш на те? Воно таку від цей, бачиш, мене вдає цей. Ну, бля, якби відбув. Thank you.
дивіться, гору не видно, дивіться, зараз я зроблю фокус, дивіться, дивіться. Опа, ну і ще й Денчик появився. От такий я фокусник, бачите, звертайтеся, пишіть в лічку. Ну от я й тут, от Денчик, все в баряді, туману нема, білий власний слон. Власне, хрещ. Да, Іван на Івані. Іван на Івані, це виходить Івановий секс. А були ми отам. Десь там. Так, напевно. Да, напевно, і так воно. Іди, бо я пізно почав знімати. Будемо тут? Говорила. Трилі видно весь оце, коротше, Барбанеску, там говорила, там Вечорногірський хребет. А от там піп. Бадавайка. А це Денчик. А от і, власне, я тут. Ось вона. Гора Гутманник.
Путін Томаник, 2016 рік, насправді 2016. Бачите то озеро, бачите моє нога, це мій відпечаток. Я туди став. Правда, Денчик? Відпечаток, братан. Це true stories. Що? Правда? Що да, то я став. То я став. От таким ногою, з таким модним візерунком. Коли ти ноги спускаєш на таку висоту? Це не несамовито, до речі. Все, два рейд-боса, бляха, залишив. Бетос. Знімаєш? Реклама Морщицька. Та ні, брать. Херово, то що вітер капець. То вітер капець. За камнем нормально. Ти ж прикинь, якщо би шапку не взяти, то це ж пиздец. Так, да, так. Да. Я пам'ятаю, тоді на півіан я йшов в кепці, бать. Ніхто не мав шапки, крім Олі. Марію на фоні Денчика, який на фоні говорили. Та, бля, я їм. От Марія. От Денчик. Найду а от говорила. Який з Марією піти похід? Я одну знаю Марію. Да. Вона смачно готує нам. Да. Дорога, і вона, блядь, не спить до хуя, вона би, блядь... Ну, дорога, вона... не? Хто? Так, да, хуй знає. 12-14 рейдів так. Thank you.
Добрий день. Добрий день. Ти обертаєшся, коли включає камеру вічно. Розказував той мужик. Коли мене хом'як піднімалося, він казав, типа, то що розумний гуцул сполонений. Давай шуруй! Загорів. Не, ну я, конечно, не люблю на вас заряд. Да, бы кран это помочь. Чисто видеоблогер. Ты иди. Блять, в мене, звісно, стабілізації немає, воно все таке, блять. Видно.
Включи нормально, запись. Я пишу в метро, как для кокаина, а не абортой. Похуй для кого, мне все мало-мало. Я блюю в окно, в норковом манто. Дима Киселев, пососи хуёв. Я в кимоно и ступлю, но на похуй как лёд. Распари мне пух, и живи там как и овер. Избери тебя за пять, забери до покемон. Если завтра меня ёбнут охламоны, я вернусь сюда с кентами из небесных фармон. Дитнацька ми єбану. Надіюсь. А, у нас буде збалансований помагать заря. Розпарюй мені брюх. Где? Чекай, братан. Давай би ти вже 8 секунд ефірного часу проїбав. Чого, бляє? Так, кульочок класний. Все, погнали.
Все, давай, давай, петух. Давай, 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 петух. А тепер ти знімай, як я даю тут. Я потім змонтую. Так, щоб ти якою з рукою давай влітати. Ні, не зупиняй! Блядь, сюди ще війде? Можна було. Чекай, ти що зробив? Далі, все. Та я хочу подивитись, чекай. Ти якою рукою? Та пофіг. Все, воно йде. Євай, серйозно? Бля, я не пам'ятаю, я походу правий дав. Але давай лівий, брат. Давай перезнімо, блядь. Та, братан, мені вактору. Давай, справи. Пиздец, лише жарко. Давай, братан. Ні, ти дай нормально. Я помню. Давай, давай, давай. Бля, я провал. Давай, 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 останній раз. Все, давай, давай, тепер ти знімай. Лівою рукою. А ти дальше типа відео пиш? Так, так. Бля, лівою треба, да, знімати. Пару дублів. Бля, так щоб було видно твою руку в кадрі. А, бля, тебе що, не видно? Чекай, братан. А поки змотує. А ну покажи, там все. Знімає, давай. Блять. Лівою рукою. Блять. А тако, перевери камеру. Тако? Ні, тако. Тако? Та пом засрати вже. Тако, да? Ой, ебать. Давай п'ять. Блять, чекай, це було хуйо, п'ять, давай ще раз, давай, давай, давай. І мене, що було видно. Та тебе видно, братан. Тільки п'ять не видно. Блять. Це Денчик. А це... А це моє лицей, чи віч? Блін, воно було не таке не цей, не бо... Позиції повертаємось. Так, так. Ні, кайфовий потяг, тут же ж гори видно. Ми, звісно, надивилися на гори. Чорногорія відкрита. Так, ми з Чорногорії вертаємося. Чорногорія.